ефірі програма «Факти» для вас продовжують працювати її кореспонденти та ведуча Ольга Міщук. Україна та Республіка Молдова домовилися про запуск модернізованого поїзда у напрямку Кишинів-Одеса. Сучасний дизель на 260 пасажирів, обладнаний кондиціонерами, відеоспостереженням та Wi-Fi, курсуватиме між Кишиневом і Одесою з осені цього року. Тривалість поїздки складатиме 4 години 15 хвилин. У перспективі планується скорочення часу руху до 3 годин 30 хвилин за рахунок митних перевірок протягом руху. Існує перспектива продовження маршруту слідування, зробити його більш вигідним для туристів у напрямку Затока, Одеса, Кишинів, Бухарест. Вже 17 липня керівництво Молдавської залізної дороги звернеться до Міністерства інфраструктури України для узгодження всіх фінансових питань. Якщо сторони підпишуть угоду, то восени новий поїзд буде слідувати між Кишинєвом та Одесою. Графік руху поїзда залишиться без змін, але в перспективі планується запускати поїзд частіше. Нагадаємо, наразі на цьому напрямку курсує старий поїзд, що складається з 4 вагонів з сидячими місцями. Поїзд розрахований на 120 пасажирів. Час в дорозі складає 4 години 20 хвилин. Одеська поліція нагадує правила безпеки в літній період. Для відпочивальників це, перш за все, культура вживання алкоголю. Пити спиртне можна, але треба завжди знати міру, аби не стати легкою здобиччю для крадіїв чи грабіжників. Також особливу увагу треба приділяти власним гаманцям, сумкам та кишеням у громадському транспорті. Позитивною практикою вважають фотофіксацію злочинців і публікацію їх фотографій в соціальних мережах. Засвідчений крадій надовго перестає працювати на маршруті. Також, якщо ви плануєте довготривалі поїздки, важливо убезпечити власну оселю. Літо – сезон відпусків. В час відпуску люди питаються, ті, хто не в відпусках, а на роботі, залізти в ваші квартири. Їм треба протистояти. А з самих елементарних речей – це треба укріпити двері, поставити хороші замки, укріпити окна. Даже виходите на привоз за чим-то, закривайте окна, не треба оставляти їх відкритими або приоткритими. Найкращий спосіб – це, звісно, поставити сигналізацію. Також поліція охорони нагадує, в місті діє мережа кнопок тривожного виклику поліції у громадських місцях. Це публічні заклади, в яких попередньо була встановлена сигналізаційна охоронна система, та які добровільно погодилися поділитися ними із громадськістю. Ці кнопки – незамінний помічник в разі, якщо у вас на вулиці вкрали чи забрали мобільний телефон, і викликати поліцію самостійно ви не в змозі. Знайти заклад, в якому можна скористатися кнопкою тривожного виклику, можна за жовтою наклейкою на фасаді із написом «Терміновий виклик поліції». Далі треба якомога швидше зайти всередину і попросити когось з персоналу натиснути кнопку виклику наряду. Усі працівники проінструктовані на цей випадок. Доброго дня. Можна, будь ласка, натиснути вашу кнопку термінового виклику поліції охорони? Так, можна. А тепер залишилось дочекатись наряду, який в середньому прибуває за декілька хвилин. Кнопки тривожного виклику розташовані в усіх районах міста – від Чорноморки до Суворівського району. Мережа пунктів, в яких можна терміново викликати поліцію, постійно зростає. В нашому районі – це Київський, Приморський, Малиновський район – десь приблизно 230 таких об'єктів. На сайті поліції охорони є перелік об'єктів, які промаркировані даними табличками. Також поліцейські радять запам'ятати розташування закладів із такими кнопками на маршруті до роботи, в навчальний заклад чи інших постійних маршрутах. Володимир Сухов, Андрій Волков, «Факти». 20 працівників батальйону поліції особливого призначення Головного управління Національної поліції в Одеській області здали донорську кров для громадянина, який отримав опіки 90% тіла. Чоловік постраждав під час пожежі на бензовозі, що трапилося 5 липня на нафтобазі станції Усатове в Біляївському районі. Після трагедії одеські волонтери звернулися до керівництва Нацполіції з проханням про допомогу. Відгукнулися працівники підрозділу поліції особливого призначення, які неодноразово надавали таку допомогу жителям Одеси, які її потребували.
В ефірі програма «Факти» і до інших тем. Щороку в Одеській області на світ з'являється близько 60 новонароджених з важкими пороками серця. Аби дати їм шанс на життя, необхідно у найкоротший термін зробити складні хірургічні втручання на серці. На жаль, 50% таких пацієнтів вимушені звертатися до київських лікарів, аби в столиці робити термінову операцію. Пов'язано це з тим, що кардіологічному відділенню Одеської обласної дитячої лікарні не вистачає технічного обладнання. Як запевняє головний позаштатний дитячий кардіохірург Одеської області, в нашому регіоні є професійні спеціалісти з великим досвідом операцій на серці новонароджених. І 60 операцій на рік не є великим навантаженням для кардіохірургів. Двожелудочкової корекції, тобто, коли і правий жлудочок працює, і лівий жлудочок працює, є полуторажлудочка корекція, це частина правого жлудочка працює, і лівий повністю, і є одножелудочкова корекція. Втім, кардіологічне відділення Одеської обласної дитячої лікарні може надати допомогу лише половині пацієнтів від цієї кількості, тому що всі складні хірургічні втручання передбачають підключення пацієнтів до апаратів штучної вентиляції легенів. У нас тільки два апарати високого рівня дихального, які забезпечують іскусну вентиляцію у новорождених. І хотілося б допомоги від адміністрації обласної, щоб нам все-таки купили хоча б один ще дихальний апарат для іскусної вентиляції новорождених. Зачастую ці діти потребують високочастотної вентиляції легких, тому і апарат ще є такої високочастотної вентиляції, який теж потребується для нас. Під час реабілітації після операції дитина продовжує бути підключена до цієї техніки ще до 2 тижнів. Окрім апаратів вентиляції легенів, лікарня потребує ще й моніторів, які повинні бути цілодобово підключені до дитинки. І на них можна постійно спостерігати параметри життєдіяльності. У нас не вистачає кардіомонітору. Это аппараты, которые мониторируют и электрокардиограмму, и прямое измерение артериального давления, сатурацию. Такие тоже аппараты у нас лимитированные. То есть они были закуплены во время еще открытия отделения, но несколько аппаратов мы получили как по гуманитарной помощи, а у них срок, конечно, уже страдает, и поэтому нам требуется новая техника. Тому, якщо ще під час ультразвукового дослідження у жінки на 20-му тижні вагітності виявляють пороки серця, одразу пропонують їхати до Києва. Там народжувати дитину і одразу робити операцію. Жити декілька місяців в київській лікарні далеко від рідних незручно і потребує додаткових фінансових затрат від родини. Але від цього рішення залежить життя дитини. Олена Попель, Анастасія Доманська, «Факти». В Одесі продовжується збір підписів під петицією про визнання котів частиною екосистеми міста. Юристи-зооволонтери пропонують внести відповідні зміни в нормативно-правові акти, рішення, розпорядження міськради, які будуть регулювати це питання. Взявши за приклад практику Києва, Львова, Полтави, Харкова, Варшави і багатьох інших міст, необхідно і одеситам стати на захист котів, забезпечивши їм гідне проживання в нашому місті. Активісти закликають одеситів приєднатися та поставити підписи на сайті «Соціально активний громадянин». 22 липня о 13:00 в бібліотеці імені Едуарда Багрицького, що розташована за адресою Преображенська, 35А, відкриється експозиція «Жінка-кішка», присвячена волонтерам-зоозахисницям та їх підопічним. Організатори – домашній притулок «Котяче царство» та волонтерська група «Зірко лише серце». Фотографи – Вадим Шуварський та Тетяна Стрельникова. Виставка проводитиметься за підтримки Департаменту екології та природних ресурсів Одеської обласної державної адміністрації та Всесвітнього клубу одеситів. Її мета – привернути увагу громадськості до проблеми безхатніх тварин, разом з тим продемонструвавши, що такі кішки та собаки нічим не гірше домашніх, породніх. Одночасно організатори намагаються зруйнувати стереотип про те, що зоозахисниця та й взагалі кошатниця – це неодмінна божевільна бабця, оточена хворими тваринами. Виставка працюватиме протягом місяця. Вхід вільний. В Одесі вже втретє відбудеться музичний фестиваль «Золоті скрипки Одеси». У проєкті візьмуть участь продовжувачі традиції Одеської скрипальної школи та лауреати престижних міжнародних конкурсів.
Детальніше дивіться в сюжеті. Для людей, які тільки починають шлях пізнання скрипального мистецтва, фестиваль «Золоті скрипки Одеси» – це прекрасна нагода послухати майстрів-віртуозів та поринути в атмосферу витонченого звуку найтендітнішого музичного інструменту. Для гурманів – безліч сюрпризів, в тому числі імениті гості зарубіжної сцени. У нас планується концерт відкриття філармонічного сезону, в якому участвують професора Павел Верніков і Світлана Макарова, це Швейцарія і Австрія, замечательні скрипачі братья Янушка. Братья Янушка – это віртуози, которые приедут специально на открытие филармонического сезона и фестиваля скрипачей. Надеюсь, что это будет очень интересно, потому что этот состав братья Янушка – это не просто два брата, играющих на скрипках, это еще и третий брат, играющий на рояле. Цього року фестиваль розширив свої рамки. Родзинкою стануть так звані танці на скрипці. Майстрами буде виконано безліч танцювальних композицій, а це означає, буде гаряче. Солісти, приїхавши до нас на фестиваль, будуть грати легку музику, тобто танці, називається танці на скрипці. Танго, фокстроти і тому подобні речі, музикальні форми, малі форми музикальні, будуть грати для всіх. Для зрителей, которые соберутся там. Затем у нас будет вечером 6 числа джемсейшн скрипичный. Это редко проводится. Фестиваль фінансується Одеською міською радою, проте цього року вже з'явився один прихильник скрипальної музики – меценат із Одеси, який бажає залишитися інкогніто. Він вже виділив 100 тисяч гривень на організацію заходу. 100 тисяч гривень вже лежить на нашому счету. Я сподіваюся, що це не перше. И не последние деньги, которые... Главное, не последние. И не последние. Главное, что не последние, с учетом того, сколько придумано художественным руководством фестиваля. Старт фестивалю 7 вересня в оперному театрі. Протягом місяця одесити зможуть оцінити високе мистецтво професійних скрипалів-віртуозів. А для туристів це гарна можливість розбавити свій оксамитовий сезон творчим розмаїттям одеської скрипки. Валентин Бляха, Анастасія Думанська, «Факти». В мережі були опубліковані фото вечірньої Одеси, зняті з космосу. Яскраві вогні чітко виділяють всі компактні відрізки нашого міста. Найбільше світиться, звичайно ж, центр. На велосипеді по Одесі з легкістю та зручністю. Чи до цього ще далеко? Чимало хто чув, що в Одесі облаштовують велодоріжки і збільшується кількість велосипедистів. Щоб дізнатися, яка ситуація з велодоріжками в нашому місті зараз, наші кореспонденти відправилися на вулицю Ольгівську, де нещодавно з'явилася одна. Відвідали і парк Шевченка, де велодоріжка існує вже деякий час. Тож, як впроваджуються світові стандарти у велорусі в Одесі? На якому рівні у нас культура велосипедного руху? І чи готові до змін мешканці міста? Далі в нашому сюжеті. Гуляючи містом, ми можемо навіть не помітити, що під ногами дорожка для велосипедистів. А вона, до речі, зроблена досить непогано і настільки комфортно, що пішохіди ходять по ній із превеликим задоволенням. Як ось, наприклад, бабуся з дівчиною. Як бачимо, вони спокійно крокують по новій велодоріжці на вулиці Ольгіївській. Цікаво, чи вони взагалі здогадуються, по якій дорозі йдуть? Ні, звісно, ми йдемо на маршрутку. Отож, ще далеко не всі розуміють, що велодоріжка призначена для руху велосипедів. І треба взаємовічливо ставитися один до одного і пропускати велосипедистів. Але проблема не лише в пішоходах, а й у відсутності поваги з боку автомобілістів. Зрозуміло, що на доріжці для велосипедистів ставити свої автомобілі не дозволено. Але не всі на це звертають увагу, як, наприклад, водій з цього автомобіля. Одесити, хоча ще не всі звикли до велодоріжок і можуть, не звертаючи уваги, прогулюватися ними, все ж вважають, що треба з повагою відноситися до велосипедистів. Ми зараз йшли по велосипедній дорожці, фактично, то, ну, в принципі, якщо б ми когось бачили, ми б, звісно, відійшли в сторону. Але ми просто не були в курсі, тому я вважаю, що це нормально. Але коли машини, дійсно, це, мабуть, не є добре. Для машин, мабуть, вони, коли дивляться, що свободне місце для парковки, достатньо гладенько, удобненько, їм це подобається, вони ставлять туди машину. Но... Они велосипедистам очень сложно их объезжать, им приходится выезжать в данном случае на пешеходную, на тротуар, где может случиться какая-то аварийная ситуация. Самі велосипедисти наявність велодоріжок в Одесі оцінили і раді, що вони з'явились. Воліють лише, щоб їх було більше і щоб пішоходи вели себе за правилами, не заважали руху велосипедів. Чесно говоря, мені дуже подобалася ця велодоріжка, вона добре зроблена. Єдине, пішоходи не соблюдають правила і ходять по ній.
неприятно как-то ездить. А вообще велодорожки – удобная вещь для велосипедистов. Велосипедная дорожка мне очень понравилась. Она очень достаточно гладкая, в отличие от многих улиц нашего города. И очень удобные спуски, что не нужно спрыгивать с бордюра на дорогу. Но единственное, что она пока длится только один квартал. И хотелось бы, чтобы такие дорожки были по всему городу. Культуры велодорожек у нас еще в городе как таковой нету. Пешеходы ходят по ним, потому что эти дороги, в данном случае, когда они появляются, они более удобные. Чем больше в городе будет велосипедных дорожек, тем быстрее эта культура, больше и более европейская, появится у нас в городе. А ось велосипедист зі значним стажем Юрій. Умовами, які в нашому місті для велосипедистів і наявністю велосипедних доріжок, вкрай незадоволений. Коментарі по поводу велодорожок. У нас їх нету просто і все. Що тут коментувати, якщо тільки в одному парку можуть бути дорожки і все. По городу ти не маєш права нігде їздити, тому що їх просто не существує. Тебя нигде не пропускают, особенно там маршрутчики вечно зажимают велосипедистов, они вообще не имеют, ну, не видят, что там есть какая-то помеха. А по городу просто невозможно ехать нормально. Як приклад того, як облаштовані велодоріжки, візьмемо Роттердам. Як бачимо, окремі обладнані смуги і на них жодних перехожих та припаркованих машин. До речі, в Європі велосипед є популярним видом транспорту. Він дозволяє економити кошти і просто отримувати задоволення від поїздки. На жаль, поки що в Одесі їздити на велосипеді – це досить ризикована справа. Все ж облаштування нових велодоріжок в місті є позитивним зрушенням. І будемо сподіватися, що зупинятися на досягнутому не будуть. І в майбутньому ми зможемо без страху пересідати для поїздок на велосипеди. Олена Логінова, Андрій Волков. Факти. 15 липня Донецький Шахтар та Київський Динамо розіграють між собою перший трофей нового футбольного сезону. В Одесі на стадіоні Чорноморець команди змагатимуться за суперкубок. Сам трофей вже прибув до нашого міста та подорожує його вулицями, привертаючи увагу місцевих мешканців та туристів. Яскравий фургончик із футбольними прапорами та білетами на матч вже подорожує Одесою. Сучасна клубна музика та гоу-гоу дівчата привертатимуть увагу одеситів та туристів до матчу відкриття нового футбольного сезону України. Ви бачите, що весь город дійсно завершен і область в афішах. І це найголовніше, тому що ми намагаємося популяризувати цю гру, ми намагаємося повернути на стадіони людей, ми намагаємося привити дітям любов до футболу. Квитки на Суперкубок України 2017 імені. Це означає, що стюард може перевірити квиток і в разі порушення або невідповідності до власника не пустити на стадіон. Таким чином перепуски на матч захищені від перекупників. Білети у нас іменні, на один паспорт можна купити 4 білети, щоб просто ви розуміли. Если вы передаете свой билет, отдаете его друзьям, все равно в базе данных находится ваш паспорт, ваш номер телефона. Вы несете полную ответственность за эти билеты. Закликав придбати квитки на матч і голова Одеської облдержадміністрації Максим Степанов. Він вже встиг оцінити пружність новенького м'яча, яким відтепер будуть грати не тільки в Україні, а й затвердили навіть німецькій Бундеслізі. Всіх вас закликаю або прийти на стадіон болювати, або перед своїми телевізорами подивитися цей класний матч. Я впевнений, що матч за суперкубок, виконання на супергероїв, да, він буде чудовою подією. Шахтар «Динамо» завжди викликає підвищений інтерес вболівальників, а сама гра зазвичай запекле протистояння принципових суперників. Наразі суперкубок належить киянам. Чи зможуть заволодіти ним чемпіони України Донецький Шахтар цього року, дізнаємось вже невдовзі. Валентин Бляха, Анастасія Доманська, факти. На 13 липня в регіоні оголошено штормове попередження. За даними гідрометцентру Чорного та Азовського морів, вночі та вдень в Одесі та місцями в Одеській області очікується гроза, град. Під час грози пориви вітру сягатимуть 17-22 метрів на секунду. Температура вночі 18-19 градусів, вдень – до 25 градусів Цельсія. І це всі новини на цю хвилину. Чекайте нас в ефірі, аби завжди тримати руку на пульсі і бути в курсі всіх останніх новин. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, а поза студією – вся команда нашої програми. Отож, дивіться нас, бо ми працюємо для вас. Дякую, що були з нами і до зустрічі.